17 на годиннику в ефірі «ЮА Поділля», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Записати дитину на прийом до вузького спеціаліста у поліклініку онлайн чи телефоном неможливо, а талони розібрали за 1-2 тижні наперед. Люди годинами стоять в живій черзі, щоб потрапити на прийом до лікаря. Така ситуація склалась у Хмельницькій міській дитячій поліклініці, розповідають хмельничани у соцмережах. Розібратись з цим спробувала Леся Боровець. Записати свою дитину на прийом до кардіолога прийшла хмельничанка Аліна. Каже, їх направив сюди педіатр. Талон до кардіолога вдалося взяти в реєстратурі на 18 вересня, а консультація потрібна сьогодні, оскільки дитина після хвороби має піти до школи. Зараз сижу в черзі без талончика, буду проситися, щоб якось раніше потрапити, бо дитині потрібно в школу ходити, без довідки не сказали, що не допустять в школу. Трошки якесь обурення, бо дуже довгі черги. Це дуже в реєстратурі взагалі не хочуть записувати. По телефоні я дзвонила, мусила приїхати зараз, бо через телефон ніхто не записує. З другої спроби потрапила на прийом до отоларинголога хмельничанка Наталя Паламарчук. Каже, онлайн-запису не було, оскільки лікар з поліклініки захворів. Замість нього приймає лікар зі стаціонару. Вчора було дуже багато людей в реєстратурі, черга майже була до аптеки. З дитиною, дитині 4 роки, не стала стояти. Прийшла сьогодні біля 9 години, безпроблемно, людей не було, взяла талончик. До окуліста дуже важко записатися, що онлайн талончики, ну от зараз. Вже виходить на яке там на в районі 18 чи 19 число ж видають. А їх немає ні онлайн, ні в реєстратурі, щоб взяти. Ну, реєстратура зараз записує на виходить через тиждень. Кількість звернень для отримання консультації до лікарів-спеціалістів набагато більше, ніж передбачає розрахований робочий час кожного з них, каже завідувач дитячою поліклінікою Ігор Бойко. На сьогоднішній момент існує частина записів по телефону або безпосередньо при присутності на реєстратурі. Кількість прийомів онлайн припадає на кожного лікаря в середньому біля 24 пацієнтів. Доктор приймає ще шляхом черги або видачі звичайних талонів на реєстратурі ще близько 10-15 осіб в залежності від завантаження. Інколи наші лікарі приймають по 100-120 пацієнтів в день. За словами завідувача, спеціалісти намагаються прийняти всіх пацієнтів, які звернулися в цей день за консультацією. Ми завжди намагаємося знайти альтернативний варіант, і щоб пацієнт, який потребує консультації, її отримав. Якщо ми говоримо про гострий якийсь випадок, або гострий біль, або гострий стан, тоді такі пацієнти однозначно приймаються нашими спеціалістами в ургентному порядку, і однозначно це не може бути ніяким чином відтерміноване. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Скляний посуд, рештки керамічного та вироби із заліза кінця 18-го, 19-го та 20-го століть знайшли археологи під час досліджень у Полонному. Знахідкам присвоїли інвентарні номери, усього їх 250. Про це розповів археолог Дмитро Тимчук. Нагадаю, у липні відділ культури та туризму виконавчого комітету Полонської міської ради виграв грошовий грант у сумі 250 тисяч гривень у конкурсі «Малі міста – великі враження». Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Дмитро Тимчук приїхав на археологічну експедицію в Полони з Кам'янця-Подільського. Чоловік розповідає, з підвалу, який знайшли, зроблять аптеку-музей. Цей підвал кінця 18-го, скоріше, початку 19-го століття. Ось потім це ціла династія підвалів, вони використовувалися вже іншими господарями. Врешті-решт тут була аптека. Ми знайшли багато аптечного посуду. Частково кінця 19-го, вже в 20-го століття, переважно 20-го століття. Ось, можливо, це буде музей аптеки. Ось, наші знахідки знадобляться для цього. Начальниця відділу культури та туризму виконавчого комітету Полонської міської ради Тетяна Ярославська розповідає, в місті проходили ремонтні роботи. Тоді екскаватор натрапив на підземну знахідку. Екскаватор натрапив на якесь провалля і цеглу в землі. Вони зразу повідомили нам. Ми, звичайно, були надзвичайно раді, що в нас якраз тут знаходяться археологи. Всі сюди швиденько ми прибігли і ми побачили, що у нас тут є якась підземна споруда. Тетяна Ярославська додає, археологи знайшли аптечне приладдя, яке вказує на те, що це був склад для аптеки.
Наскільки я пам'ятаю ще з свого дитинства, тут колись в післявоєнний час стояла аптека. І, як на мою думку, ну і побутують такі думки, що аптека, ну вона збудована була, ну невідомо коли, але ось якраз у ці підземні споруди, які ми сьогодні знайшли і працюємо тут, вони просто використовувалися цією аптекою уже для своїх потреб. У нас побутує дуже багато легенд про підземні ходи, про сполучення, підземні шляхи, які йдуть і в Остріг, десь там і в Любар. Певно, що хотілося б, щоб це було так. Дмитро Демчук додає, розкопки триватимуть до кінця вересня. Анастасія Збродва, Володимир Зенчуковський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Підписують угоду на дозвіл використання підземних об'єктів, які знайдуть у ході розкопок в Полонному. Про це розповіла начальниця відділу культури та туризму Полонської міської ради Тетяна Ярославська. Вона додає, місце, де проводять археологічне дослідження, знаходиться під приватною власністю. Господарі використовують його під льох. Сьогодні на стадії обговорення і на стадії узгодження проходить угода з господарями того приватного обійця, на якому знаходиться наш об'єкт підземної галереї. Ми маємо підписати якусь з ними угоду для того, щоб господарі були впевнені, що по завершенню нашого проєкту місто має намір використовувати ті об'єкти підземні і споруди для потреб міста. Відкриття виставки картин Володимира Кровосарного відбулось в Хмельницькій міській раді. Усі картини сакрально-релігійної тематики, розповідає автор експозиції. За його словами, сьогодні були презентовані 22 картини. Ну, це вічна тема, яка стосується кожної людини. Тема життя, тема віри, тема Бога. Біблійська тема є, всі ці теми, вони описані, по суті, життя самого Христа. Так що, ці теми є, вони, кожен може до них звертатися. Так що, ці теми не придумані. Не просто. Кожен художник сотні років назад працював над цими темами, в тому числі і я. Наступним містом, в якому презентують виставку, буде Львів. Відкриття відбудеться всередині січня 2020 року, додає Володимир Карвасарний. День грамотності відбувся у Хмельницькому. До відзначення долучилась спеціалізована загальноосвітня школа номер 19 1-3 ступенів імені академіка Михайла Павловського. У заході взяли участь учні 6 класів. Таке свято тут відзначили вперше. Більше дивіться далі у сюжеті. Одна джерело, найчастіше Хмельниця. І ми цим заходом хочемо привернути увагу дітей до важливості цього дня і пояснити, наскільки необхідно бути грамотним в наш час, і що грамотність є одним із найважливішим інструментом по нашому житті. Кожен учасник заходу міг перевірити свої знання з української мови, а також ерудицію, розгадуючи кросворди, ділиться вчитель української мови і літератури Валентина Старушок. Сьогодні така собі невеличка лінгвістична вікторина. Будуть кросворди, будуть запитання, будуть тести, ну і, звичайно, вірші про рідну українську мову. Щоб бути грамотним, потрібно вивчати українську мову. Так вважають учні 6 класу Маргарита Мокра та Арсен Залінецький. Ну, це бути освіченою, багато знати, багато читати і гарно знати свою мову. Потрібно розмовляти чисто українською мовою, не, ну, гарно слухатись, читати книжків багато. День грамотності у Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 19 1-3 ступенів імені академіка Михайла Павловського відзначили вперше. Андрій Гуменний, Анастасія Збродва, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться в ефірі о 19:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!